Дмитре, зовсім нещодавно в тебе був день народження, ювілей, 30 років. З днем народження. Як подолав цей бар'єр? З піснями і танцями? З температурою і з кашлем, і з легким насморком. Нас зразив вірус солянка недавно, к сожалению. Поэтому ми дуже спокійно відмітили мої 30 лет. Хіба не буде великого святкування? Каждый, хто хотів прийти поздравити, хто считал себе достатньо близьким, щоб без приглашення прийти і не побоятися моєго вірусу, вони прийшли. І, звісно ж, приїхали батьки, сім'я, це саме дорогоцінне. Когда тебе 30 лет, ты уже четко понимаешь приоритеты и понимаешь, что семья – это первое место в хит-параде. Поэтому самое главное, чтобы за тебя были твои близкие люди, самые близкие. Без подарунки від дружини не обійшлось. Я подарила Димі очень класний рюкзак. Я вообще люблю дарить очень нужные вещи, чтобы их можно было использовать. Олена сьогодні на честь чоловічого еротичного глянцю вирішила вбратися у стилі садомазо, наручники на шиї. Дмитро завжди оцінює твоє вбрання перед виходом. Чи може дає поради? Безусловно, он очень аккуратно говорит, что подходит или не подходит, но в основном, конечно, за его стилем слежу я. Хотя я сама на самом деле предпочитаю все-таки пользоваться услугами стилиста, потому что, ну, на всякий случай. Чи, Дмитро, ти читаєш журнал Playboy? Чи чоловічий глянець взагалі? І чи не ревнує тебе Олена до оголених дівчат на сторінках журналу? Какой кавязный вопрос. Слава богу, у меня настолько красивая жена, что мне не нужен, честно говоря, ни Playboy, ни какие-то сайты с голыми девушками. Не надо просто.